День сухопутних військ Збройних сил України – це свято сильних і мужніх людей, справжніх патріотів, надійних захисників. Це день тих людей, які сьогодні боронять свободу, незалежність і віру всієї країни. Гідно продовжуючи традиції попередніх поколінь, захисників України, військовослужбовці сухопутних військ і сьогодні в умовах неоголошеної війни в бойовій обстановці на сході нашої держави захищають рідну землю від агресора і відіграють вирішальну роль в операції Об'єднаних сил. Від щирого серця вітаю вас з професійним святом, з Днем сухопутних військ. Фундамент Збройних сил, тому що там, де ви, там перемога. Без вас перемоги бути не може. Починаючи з 2014 року, коли було важко, сухопутні війська разом з іншими військовослужбовцями Збройних сил України взяли на себе відповідальність, мужність, сміливість і зупинили ворога. Ви, починаючи з 2014 року, виконали практично всі завдання, які ставились перед вами. Жодна операція, яка проводилась в зоні проведення антитерористичної операції або в зоні проведення операції Об'єднаних сил, без участі сухопутних військ не відбувалося. Вітаю не тільки тих, хто знаходиться в цьому залі. Вітаю всіх бійців, які знаходяться на лінії зіткнення, які сьогодні знаходяться в районах, де проходить відновлення боєздатності, де проходить навчання. Після вітальних слів міністр оборони України особисто вручив нагороди, відзнаки та цінні подарунки присутнім на заході військовослужбовцям сухопутних військ. Начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України, генерал армії України Віктор Муженко також привітав присутніх зі святом та відмітив їх значимість у Збройних силах України. Сухопутні війська – це найчисельніший і найпотужніший вид Збройних сил України, який об'єднує механізовані танкові війська, артилерію, інженерів, зв'язківців, розвідників та багато інших військових спеціальностей, і на плечах яких лежить весь основний тягар цієї війни. В непростий час ми відмічаємо це свято. Ворог жорстокий і підступний, без будь-яких моральних і правових обмежень, здійснює провокації на лінії зіткнення, здійснює інформаційно і психологічно тиск на нас, роблячи спроби підірвати нашу єдність та стабільність, посіяти зневіру в свої сили, а віру наших партнерів щодо нашої здатності захистити свою батьківщину. Але ми сильні і виконаємо свій обов'язок перед народом. За традицією вшанували пам'ять полеглих героїв хвилиною мовчання. Воїни сухопутних військ мають високий бойовий дух, і це підтверджено їх виконанням бойових завдань і захисту незалежності та територіальної цілісності нашої держави на сході України, де військовослужбовці протистоять російському агресору.